Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». В цій годині будемо говорити на зовнішню політику, поговоримо про ситуацію на Донбасі, будемо говорити про мінські домовленості, будемо говорити і про деякі заяви очільника, в даному випадку, Міністерства зовнішніх справ Російської Федерації. Будемо говорити про санкції, будемо говорити про деяку таку, знаєте, сказав би, неоднозначну позицію деяких європейських країн, а точніше стовпів Європейського Союзу щодо продовження або непродовження санкцій відносно Російської Федерації. Отже, такий в нас аспект, зріз тематичний буде в цій годині. І я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Володимир Грицько, міністр закордонних справ України у 7-9 роках. Пане Володимире, доброго вечора. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Перед дискусією безпосередньо про вас невеличка довідка, і далі продовжимо розмову. Володимир Огриско закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка, спеціаліст з міжнародних відносин, референт-перекладач з німецької мови, кандидат історичних наук, володіє німецькою та англійською мовами. Дипломатичну кар'єру розпочав з 1978 року. Працював на різних посадах у Міністерстві закордонних справ. Був радником посольства України у ФРН та Австрійській Республіці. 1996-1999 року – керівник управління зовнішньої політики, керівник головного управління з питань зовнішньополітичної діяльності адміністрації президента України. 1999-2004 рік – надзвичайний і повноважний посол України в Австрійській Республіці та постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні. Володимир Огриско був послом з особливих доручень управління євроатлантичної співпраці МЗС України з 2004 по 2005 роках. Далі працював першим заступником міністра закордонних справ України. З 2007 по 2009 роки – міністр закордонних справ України. Зокрема, займався питаннями правової регламентації перебування Чорноморського флоту Росії в Україні і переведенням питання організації його виводу в практичну площину. Активно підтримував Грузію під час збройного конфлікту з Росією у 2008 році, чим теж викликав незадоволення в Москві. Володимир Огриско нагороджений грузинським орденом честі за підтримку Грузії у війні з Росією. З 2009 року Володимир Огриско – перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України. За два дні до інавгурації Віктора Януковича Володимир Огриско подав у відставку з поста заступника голови РНБО. Під час кривавих подій у Києві 18 лютого 2014 року Володимир Огриско, як відомий дипломат, звернувся з відкритим зверненням до лідерів Європи та США, які ще в змозі діяти. Пане Володимире, перед тим, як безпосередньо почнемо по вашому профілю, так би мовити, обговорювати ті вже проблемні моменти, які я окреслив на початку розмови, і інші, я зразу хотів би такий невеличкий момент відзначити для наших глядачів. От роль, все ж таки, роль не програми і не ведучих, і не журналістів, а роль того, що от стукаєш, грубо кажучи, в одне місце, і все одно воно щось, якийсь результат з цього буде, бо якщо не говорити, не оголювати, так би мовити, ті чи інші проблеми, то точно нічого не буде. Міністерство соціальної політики анонсувало підвищення мінімалки, інформація одна. Ну і сьогодні український парламент скасував налог на податок на пенсії. Ну от бачите, все ж таки суспільство демонструє своє ставлення до тих чи інших подій. І чим яскравіше, я б так би сказав би, воно демонструє своє ставлення, тим воно просто змушує нашу владу діяти так, як того хоче суспільство. Скажіть, а щодо зовнішньої політики, суспільство в який бік дивиться? Як воно себе ідентифікує? Як воно сприймає, наприклад, наш європейський рух? Те, що відбувається, наприклад, на тому ж таки Донбасі, оці всі заяви з боку представників Російської Федерації, там, того ж таки, я не знаю, керівника МЗС Росії, що, мовляв, ми тут взагалі ні до чого, і
і ви там самі розбираєтесь. От щодо зовнішньої політики, на якому етапі і на якій, от на якому, скажімо, рівні сприйняття цієї ситуації наше суспільство, на вашу думку? Прошу, будь ласка. Дякую, пане Сергію. Хороше запитання, дякую. Воно справді надзвичайно важливе саме зараз, коли ми нарешті переживаємо новий етап у, так би мовити, соціальному усвідомленні значення того, що таке зовнішня політика. Ви знаєте, мені дуже приємно сказати, от ви зараз назвали конкретні результати тиску суспільства і по тих самих пенсіях, там, і з інших питань. Так. І що приємно, що оце саме громадянське суспільство в особі політологічних центрів, окремих спеціалістів, певних там асоціацій і так далі, зараз активно працює, до речі, над темою про реформування зовнішньополітичної служби України. Так. І от я щойно з одного заходу бачився з головою Комітету в закордонних справах пані Гопко. Ми з нею, до речі, на цю тему говорили. Потім бачився з заступником міністра закордонних справ паном Пристайком, продовжили обговорення. Дуже добре, що суспільство справді пропонує владі нові підходи до того, що здавалось, знаєте, таким просто, ну от, постійним і незмінним. Ми мусимо адаптуватися до цих дуже швидких змін, які відбуваються на світовій арені. Ми мусимо зробити, зокрема, нашу дипломатичну службу такою, щоб вона була максимально ефективною. Те, що було правильним ще, може, там 10 років тому назад, сьогодні за умов абсолютно іншої політичної ситуації вимагає серйозних змін. Пане Володимире, я не дипломат, тому буду запитання отакі вам ставити. Грубо. Да? Ну, так. Фактично, я так і звик. Да? Скажіть, будь ласка, от я розумію, це прерогатива президента, але чому так відбувається, що в нас зараз в деяких країнах послів немає? І от ми про Велику Британію свого часу, пам'ятаєте, в одній з попередніх передач говорили, зараз посол там з'явився, але ж який тривалий час його там не було. Чому в цьому, що тут не так? Я розумію, там це все процес певний проходить, щоб посла там прийняли і підтвердження дали. Але ну як в таких, ну я не знаю, там в Брюсселі, там в Білорусі, от як в таких країнах не мати посла? Ну якось дивно, не знаю. Чому так? Ну я, мабуть, з іншого боку, ну, трошки почну. Процес призначення посла є справді не дуже швидким. Ну так. Але якщо почати, так би мовити, завчасно, то якраз до зміни чергового посла можна, в принципі, підготувати наступного. Так. От європейська практика, в принципі, так і функціонує. І от в той час, коли мені випало честь бути міністром, ми, власне, вивчали досвід європейських країн в цьому плані. І десь почали до нього, до цього досвіду, так би мовити, і придивлятися, і реалізовувати. І за пару років нам вдалося все-таки систему, скажімо, кадрового управління в системі МЗС десь наблизити. Я не скажу, що ми попали 100% в десятку, але щонайменше почали дуже правильний і розумний процес адаптації нашої служби дипломатичної до європейської. Так от, ідея полягала в тому, що людина, і не тільки посол, а будь-хто, хто їде за кордон, ви знаєте, що ми всі дипломати 2-3 роки вдома, 3-4 роки за кордоном, потім або додому, або в якесь інше посольство. Тобто, ну, така собі доволі складна, інколи, здається, дуже, дуже романтична, але, насправді, складна, я вам скажу чесно, доволі складна історія. Діти, школи, батьки там, родичі тут. Тобто, ну, це все справді серйозно. От. То ми почали цей, власне, процес запроваджувати, і він діє, в принципі, непогано. Люди почали готуватися за півроку до від'їзду, знали, куди вони їдуть. Так. Перед цим проходили абсолютно адекватний відбір. Ніяких під столом чи по телефону справ ми не приймали. За 2 роки ситуація стала нормальною. Угу. Ну, потім прийшов пан Янукович, і, відповідно, вся європейська конструкція була швидко похована, тому що повернулися до традиційних речей, які, на жаль, відчуваємо ще сьогодні. Тобто система була зламана. Розумієте, налагодити її заново – це справді непросто. Це знову треба поставити все от на зруйновані рейки. Уявіть собі, що це, так би мовити, потяг, який їхав, а потім раз, і рейки розібрали.
Ну, треба, ну, тобто, за одну ніч, на жаль, зробити це неможливо. Угу. Але при всьому, безумовно, я би, ну, дещо швидше, скажімо так, робив би ці справи. Ну, але тенденція все-таки йде на позитив. От зараз ми вже маємо посла в Угорщині. Дуже приємно, що це жінка. Так само, як ми маємо посла жінку в Британії. Наскільки я розумію, зараз буде ще кілька призначень послів там, де їх ще немає. Тобто, ну, десь, я думаю, до початку осені ми вийдемо на те, що все-таки переважна більшість посольських посад буде заміщена. Ну, це добре. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Да, здравствуйте. Два коротких момента. Ну, во-первых, сьогоднішнє свіже рішення Бундестага насчет, кстати, почти единогласное, насчет признания, скажем так, в 1915 году геноцида армян со стороны Турции. Как вы можете прокомментировать, это почти уже 30-я страна, в том числе и Франция недавно, несмотря на то, что почти в Германии проживает 4 миллиона турецкая диаспора. Как вы можете это прокомментировать, не стоит ли и нашему парламенту уже принять подобное решение? Это первое. И второе. Вы знаете, в последнее время в Европе набирает популярность евроскептики, правые силы. Не кажется ли вам, что в случае, если и в Англии все-таки будет принято решение о выходе из ЕС, то это еще может больше ускорить? И насчет Украины, возможно ли приход к власти именно евроскептиков, правых сил или даже левых? Пожалуйста. Дякуємо дуже. Прекрасні такі запитання. Прошу, будь ласка, пане Дивне. Ну, відносно сьогоднішнього рішення Бундестагу, реакція Туреччини дуже негативна. Починаючи від Ердогана і кінчаючи всіма, ким можна, відкликали посла. Це демарш, це означає, що країна висловлює свою дуже негативну позицію відносно цього. Але жити доведеться далі. І в цьому плані заява пані Меркель про те, що попри все, ми будемо продовжувати нашу співпрацю, а історія не повинна нам затьмарити майбутнє, я думаю, є гарним підґрунтям для того, щоб з цього зробити правильні висновки і таке інше. Відносно нас, чи маємо ми вже зараз це зробити, знаєте, питання для нас надзвичайно чутливе з точки зору визнання геноцидом Голодомору 32-33 років. І з власного досвіду скажу вам, що рішення кожна країна приймає після аналізу дуже багатьох дотичних факторів. Угу, угу. Чи ми вже готові такий аналіз провести і зробити з нього висновки? Ну, це питання більше до політичного керівництва. Але я думаю, що ну, десь якась перспектива у цього питання і з точки зору України є. Щодо євроскептиків, так? Так, да, відносно євроскептиків, відносно оцього Брексіту, так званого виходу, можливого виходу Британії з Європейського Союзу. Ну, ви знаєте, слава Богу, але останні опитування свідчать про те, що все-таки більшість британців будуть проти такого кроку. Вважаю, що це об'єктивний, очевидний буде висновок британців, тому що надто вже багато зроблено, щоб ламати і різати, справді тут дуже точно, що по-живому. Угу. Ми вже з вами, пане Сергію, говорили на цю тему. Так. Це буде коштувати і Європі, і Британії, колосальні, шалені так, кошти. Так. Тому я не думаю, що все-таки прагматичні європейці, які звикли рахувати до копійки, так би мовити, і доходи, і ризики, правда? Абсолютно, що вони дозволять отак собі просто те, що створювалося десятиліттями, це справді вже десятиліття, це не роки, так просто, щоб воно пропало і розірвалося. Ви бачите, до речі ж, вже, так би мовити, працює певний кризовий штаб, який буде реагувати на те, що може відбутися. Але навіть такі речі, вони вже свідчать про те, що надто серйозні гравці зараз взялися за цю тему, щоб повпливати на ту частину британського політикуму і британського суспільства, яке ще вагається. Пане Володимире, у нас міжмісто, а щодо приходу євроскептиків у до влади? Так, у нас! Так. Це ми запам'ятаємо, зафіксували і обов'язково дамо відповідь. Прошу, будь ласка, говоріть.